Здесь вот видите, кількість прописана, сколько должно быть коров. Они же в Америке. Сегодня у нас чудова причина для зустрічі. Місто отримує гуманітарну допомогу. І цей гуманітарний груз організувала некомерційна організація Medical Teams International. Вони віддавна співпрацюють з гуманітарними закладами. Знаєте, любити успішних, красивих і сильних дуже легко. Лише обрані здатні любити і допомагати слабким, старим, немічним і тим, хто без нашої турботи, без нашої допомоги просто загинув. Дуже вдячний тим, хто це розуміє, Борису Філатову, Андрію Бабському, американській, українській діаспорі, за те, що не забувають і постійно надають таку допомогу. Те, що ми сьогодні отримали, це, по-перше, одноразові набори для різноманітних хірургічних маніпуляцій, від взяття гістологічних досліджень і до дрібних операцій.